Сьогодні в Україні згадують про найбільшу радіаційну трагедію у світі та вшановують подвиг ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. 36 років тому сталася масштабна техногенна, екологічна і гуманітарна катастрофа. Вибухнув четвертий реактор. Доки вся Україна згадує біль Чорнобиля, світ може сколихнути ще один. Адже російські окупанти захоплюють українські АЕС. Що про дії рашистів думають ті, хто зустрічався з радіацією віч-навіч – далі в сюжеті. Потріскування дозиметра та нескінченний звук сирен. Найбільша техногенна катастрофа. 1986 рік. У ніч на 26 квітня вибухнув реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС. Найпершими вбивче повітря Чорнобиля вдихнули ліквідатори. Голіруч тисячі українців приборкували радіаційне вогнище. У перші години від отриманої дози опромінення загинули кілька десятків людей. Загалом до ліквідації наслідків аварії залучили понад півмільйона українців. Посадили нас в автобус і повезли десь, де Бог його знає. Ми ж не орієнтуємося, що там ліс справа, ліс зліва. Дмитро Кутаков у Прип'яті був з перших днів після вибуха. Розповідає, розподілили його на пропускний блокпост контролювати в'їзд та виїзд техніки. Ліквідатор згадує, про захисні костюми та респіратори не йшлося. Чергували в цивільному. Так чоловік пробув у Чорнобилі півтора року. Перший день, як ми приїхали в Чорнобиль, мене зразу там поставили на пост. Ну, метрів 300, так, напряму від реактора. І, до речі, там 2 години можна було стояти. Поставили і забули зняти. Я там до вечора тупцювався, нікуди не дінеся. Ну, тепер уже смішно. Тоді... Групу ліквідаторів, де був і Дмитро Кутаков, місцеві називали «чорною сотнею». Каже, людям забороняли виїжджати з місця служби. А дорогами колесили спецмашини, які поливали шляхи сумішу, аби радіоактивний пил не так розповсюджувався. Ми ж привикли із школи, що радіації не чуть. Ні, чуть. Не знаю, як кому. Вона пахне такою, як вроді згорівшою ізоляцією. Цей запах такий насищений. І ще оці міста, як іголочками тикають. Тоді навколо ЧАЕС утворилася мертва зона. Присмак радіації досі відчуває Іван Курак. Чоловік працював водієм. Щойно вибухнув реактор, його забрали перевозити вантажі у Прип'яті. Що саме возив, не знає й понині. Я зробив 3 ходки, як я зараз пам'ятаю. Потім прийшли там, що замірають це все. Короче, мене перевірили і сказали, вам цієї радіації, вам вже не отак, а отак, ви вже можете виїжджати. Тоді радіаційне лихо сколихнуло весь світ. Та цьогоріч катастрофа може повторитися знову. 24 лютого, у перший день війни, ЧАЕС окупували рашисти. Окупанти перетворили об'єкт на військову базу, а працівників не випускали з атомної станції. Замість 12-годинної зміни більш ніж сотня людей перебувала на робочих місцях майже місяць. А це наслідки зупинки російських окупантів у Рудому лісі. Рашисти рили тут окопи, здіймаючи чорнобильський пил. Його й вдихали на повні груди понад місяць. Ліквідатори ЧАЕС впевнені, окупантам це не минеться. Я пам'ятаю, навіть коли був в Чорнобилі, там такі випадки були, там знайшов хтось перочинний ніж і положив в карман. І там через якийсь день його вже в Москву відправили, там і ногу відрізали. І хоч із чорнобильської зони окупанти вже забралися геть, загроза другого Чорнобиля ще не минула. Рашисти на початку березня захопили Запорізьку АЕС, найбільшу у Європі. Станцію вони не покинули й досі. Ті, хто на власні очі бачив атомне лихо, остерігаються, аби люди з автоматами не спричинили нову радіаційну катастрофу. Я як почув, що вони, ну це зовсім немає в керівництві розуму. Ну, то, що греть з ними, що там ці вояки там їхні загинуть, Бог з ними. Але ж ті ж не відсидяться теж в Кремлі. І навіть у день, коли Україна вшановує тих, хто врятував світ від наслідків радіоактивного вибуху, рашистські ракети продовжують літати над українськими електростанціями, лякаючи світ ядерним тероризмом. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий.